Зниклий дихальний апарат, хворі, що помирають в муках порушення прав людини. Скандали супроводжують Виноградівський хоспіс вже 3 роки. Втім, обласна прокуратура та виноградівські слідчі порушень в цьому не бачать. Досудова перевірка фактів та відкриті кримінальні провадження завжди закінчуються однаково – відсутністю складу злочину. Останні інциденти трапились навесні цього року. В розпал пандемії коронавірусу 29 березня з хоспісу зникло медобладнання та медикаменти. Дихальний апарат виніс лікар Віктор Ісаєв. На цей момент у закладі перебувало 12 хворих з групи ризику. Наступного дня про випадок повідомили поліції. Правоохоронці приїхали, зафіксували факт та розпочали перевірку. 22 квітня лікар Ісаєв повернув дихальний апарат у хоспіс. Так само раптово, як і забрав його звідти. Поліція зафіксувала і цей факт. Проте, в підсумку, жодного порушення у вчинку лікаря правоохоронці не побачили. Лише після надання розголосу цьому випадку журналістами, правоохоронці внесли відомості до єдиного реєстру і почали досудове розслідування по факту самоправства лікаря. Пізніше лікар Ісаєв пояснить. Він забрав апарат для себе, так як був хворий та потребував лікування. Я пользувався, вполне офіційно, я мав право. В общем-то, спасать себе жизнь, оказывать помощь пациентам в Закарпатье, в том числе и себе. Да, я изолировал себя от коллектива по одной простой причине. У меня были подозрения, что был, в общем, заражен коронавирусом. Після інциденту з дихальним апаратом керівництво хоспісу дало лікарю догану. Втім, він не погодився і подав до суду. Він вважає, що то належним чином він може брати апарат державної структури. Ми неодноразово писали, 2 або 3 запити були у поліції, у найчій стадії перебуває розгляд даного питання. Але ні відповіді, ні якоїсь реакції не було, не було ніякої. Потім Ісаєв Топалий здав позовну заяву про скасування даного наказу для відповідальності 28 липня даний наказ був скасований. Також в період, поки тривав цей конфлікт, лікар Ісаєв встиг стати журналістом. Громадська організація «Народний контроль Закарпаття» видала йому посвідчення журналіста своєї газети. Окрім того, активісти цієї організації допомагали йому боротися з своїм керівництвом, щоб приховати акт самоправства. Голова громадської організації Федір Щубар відмовився коментувати цей випадок. Тож ми залишаємо за собою право припускати, що посвідчення журналіста Віктор Ісаєв отримав з метою уникнення покарання за свої зловживання. Втім, остаточну оцінку діяльності лікаря Віктора Ісаєва за час його роботи на посаді завідуючого хосписного відділення можуть дати лише прокуратура та правоохоронні органи.